І всім привіт, мене Призрачний Гонщик. І сьогодні ми граємо ігру Contra City. І я вже тут трохи пограв. Мені пацан дав аккаунт, він роздає аккаунти свої, але, на жаль, він вирішив, щоб я не кидав ссылку. Ну ссылку я можу кинути, але ссылку на його аккаунт. І мене тут пацани вже деякі навіть познають. Я тут... Ох, ай-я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 й. Надіюся, що вам добре видно, бо я пробував і думаю, що в мене нормально вийде відео. Давай. Омлетик. Ну і мене викинув, але як я сказав, що в нього дуже багато сидять людей і того, де викидати, а зараз я ставлю на паузу і ми бачимо вже на картон Гарзадій двор, кожний собі засідя. Ну так, і от у нас заходить же на картон Гарзадій двор, де кожний сам засідя, якщо можна бути точнішим. Якщо хочете, добавляйте, я взяв полкан. Та хто мене там стріляє? Може оці плохіш? А мені не подобається цей. Полкан є. Я тут зі спекулянтиком. Так швидко треба перезарядитися. І мене знову викинули, я ж вам кажу, що тут багато людей сидять. Мені певно, що не вийде зняти відео. Ну ладно, давайте я ставлю на паузу, знову зараз ми побачимо з полканом. І будемо пробувати грати так, що нас не кидало. Так, і ми знову заходимо, кожний сам за себе. Он каже, двор. Давай, получайся. Все, мені получайся. Надіюся, що нам добре видно. А ні, я взяв ліквідатор. Прийдеться заграти з ліквідатором, на жаль. Подивимося, ну так я вже візьму полкан. Дельта! І ти, малий. Малий, мене ліквідатор так не мало. Добавляйте його, він називається Піклайті. Так, Піклайті. Вообще офігенний пацан. Ну, чого мене першого? Він зараз... Ні. Все, що ввели? Жалко. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Два. Ти убив? Іди що убив? Знаєте, я б хотів получити викреску. Як знала Джонг. Хоча б другу. Хоча б другу. Хоча б викрес 2, ну не прям не викрес. Хоча б викрес 3. Ой-ой-ой. Мені б хотілося задонатити ліквідатор. Та ну що ти? Ладно, пацани, зараз ми побачимо разом з полканом. Пацани, так, що я заходжу в кожний сам з полканом. І може бути якийсь шум. Може бути. Ну, у нього 22 патрона. Ну такий собі. Він такий собі. Ну, швидкість нормально, нормально. Як по-моєму. Блін, мишка не тормози, мишка не вставай, мишку. Візуальне приближення є, це плюс. Але проти... О, бачили, ми ліквідатор затащили, ліквідатор. Ну, дельту ми вже не затащили. Бо... Ну, і правильно тут затащили, і дельту разом. Ну, списав дельту. Так. Давай, Нубчик. Ну, є тут так само спекулянт. Ой-ой-ой-ой. Ну, що ти мені крутаєшся? Блін. Пацани, я ще знімаю самого ранку, так що не надійтеся зіграти зі мною, бо я, певно, все буду грати зранку. Або зранку, або вночі, бо мені не виходить. І дуже мало буде варіантів, що з нами буде грати бро. І стрім, певно, що стрім буде. На Миколая. 8 грудня. Цього. 19 грудня, якраз тоді моєї собаки день народження. Одного добили. Давай другого, є, двох столканчика. Ні, тут так не можна. Він ліквідатор зможе. О, пацан, не знаю, що задонати собі на шапочку. Ну, 22 патрони, я знову повторю. Візуальне приближення. Він такий собі. Ну, може, з ним можна трошки тащити, якщо на нубиках. Якщо ти купив собі, якщо ти, наприклад, там якийсь 4-й левел, чи що. Він на дальніх дистанціях фуфло. Фуфло, як ти скажеш. Фуфло. Хто мене там заморозив? Дельта. Ой, плохіш. Просто, ну, крик, супер, все. Мій друг